Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні ми маємо зустріч з нашим київським гостем Михайлом Яковичем Волинцем. Це голова Незалежної профспілки гірників України, а також голова Конфедерації вільних профспілок України, який буквально тільки що вернувся з гарячого буремного Нововолинська. Розкажіть, що там відбувається, з ким ви мали зустріч, які ваші враження? Давно не бачив такого в трудових колективах, коли на наряді другої зміни в загальному залі робітники просто повстали. Я давно не бачив такого бунту. І були підняті вже різні питання, як такого глобального масштабу в енергетиці, як не виплати заробітної плати, як збереження робочих місць і шахт, так і забезпеченням спецодягу, а також про проходження медогляду шахтарями і хабарі при цьому, і все інше. Тобто все було змішано вкупу. Мені ця ситуація здається схожою на 89-й рік, коли на Донбасі страйкували шахтарі і намагалися вилити все, що вони хотіли. Насправді для хвилювання шахтарів Нововолинська є дуже великі підстави для хвилювання. Ну, по-перше, чомусь вздумалось в Міністерстві енергетики та вугілля відразу закрити всі шахти в місті Нововолинську. А практика показує, що зростання безробіття на 1% дає зростання криміналу на 3%. В Донбасі, там, де так бездумно закрили шахти, ці міста, ті населені пункти перетворилися в такі зони економічного, соціального і екологічного лиха. Яке горе для батьків, яка біда для батьків, коли їхні діти, дорослі діти, сини й доньки, не мають ніякої роботи, зовсім немає роботи. І коли починається п'янство, алкоголізм і повна деградація. Михайло Якович, хочу уточнити. От ви як керівник Незалежної профспілки гірників, тобто ви якби в темі, так, ви працюєте в тій галузі вже не перший рік, займаєтеся цим. Ну, Львівсько-Волинський басейн завжди якби на фоні Донбасу був в тіні, так? Тобто, але от чи є інформація взагалі, от те, що ви говорите, що міністр заявив, що запасів, ну, тобто, шахта буде неприбуткова, а оці шахти, які зараз діють, та яка 10-та недобудована, за вашу інформацію, там є певний запас вугілля, тобто, чи справді доцільно їх далі підтримувати? І на вашу думку, яка має бути позиція уряду в цій ситуації? Шахтарі Нововолинська за останні 3 місяці наростили видобуток втричі. При цьому суттєво скоротили чисельність, мінімізували витрати. Але в той же час ми дивимося, що нібито собівартість одної тонни видобутої зростає. Чому? Тому що немає електровоза, немає вагонетки, вони змушені простаювати. Тут є різні причини. Спочатку необхідно вкласти інвестиції для того, щоб шахти могли нормально запрацювати. Але і коли ні копійки не виділяється коштів у бюджеті на технічне оснащення, на капітальне будівництво, на вирішення питань охорони праці, як це було раніше, в один день припиняють фінансування. Крім того, забралося вугілля там попередні часи за 300-400 гривень, в останній період за 850 гривень, але навіть за нього не розрахувались, в той же час знаходили кошти, купували по передоплаті вугілля за кордоном і в тому числі у агресора в Росії. Знаходили кошти, щоб здійснити передоплату за ще не поставлене російське вугілля. Росія затягувала постачання цього вугілля. І те, яке було вже завантажено і доставлено до кордону, було зупинено на російсько-українському кордоні. Але те вугілля вдвічі дорожче, ніж забирали вугілля, яке видобувалося на волинських шахтах і також в цьому басейні. А скажіть, Михайло Якович, як експерт, от вугілля, яке видобувається, наприклад, в Нововолинську, якого воно класу і для чого воно використовується? Тому що, наскільки я розумію, воно не такого класу, як, наприклад, вугілля, яке там на Донбасі добуває. Так? Якраз це вугілля того класу, який потрібен, якраз це вугілля тієї марки, яке потрібно, тому що тут, в Західній Україні... Для українських теплоелектростанцій? Абсолютно вірно. В Західній Україні працюють 2 потужні теплові електростанції. Плюс переобладнали Калужську ТЕЦ. Угу. Також на газове вугілля. На всіх шахтах в Волині
Це Волинська номер 1, Бужанська і Нововолинська 9, видобувається вугілля марки ДГ. Все. Не треба нікуди його возити. В свій час були спроєктовані теплові електростанції на цих марках вугілля. Але тут виникає ще одна проблема, що споживачі не розраховуються за поставне вугілля. З одного боку, кошти держпідтримки відняли і недофінансували в минулому році. З другого боку, не виділяються кошти на оснащення. А з третього, не розраховуються за поставлене вугілля. І тому шахти стоять на шляху або зупинки. Або зупинки, вони ж не можуть працювати, коли елементарно там не можуть масло в редуктор залити, коли зубків немає, коли комбайн зупинився, не можуть здійснити ремонт. І коли не виплачують заробітну плату, люди, звісно, через деякий час зупиняться. Тому сподіватися, що зараз шахтарі отримують компенсацію від того, що забрали з бюджету кошти, тобто зняли бюджетне фінансування, що вони отримують компенсацію за рахунок реалізації, так об'єми стримуються, видобуток вугілля стримується. І ясно, що шахтарі не отримують кошти, тому що немає договорів. А от скажіть, Михайло Каш, можете прокоментувати, тому що дуже багато різної інформації, все ж таки ситуація довкола цього африканського вугілля, так? Тобто одні чуть не винувачують відповідальних Центренерго в те, що вони злочин і хочуть їх садити, інші кажуть, що вугілля нормальне, працюють. Тобто ви як фахівець, тобто оце африканське вугілля, яке купляли, довкола якогось тільки шуму, воно підходить до українських тестів? Теплотворність того вугілля, яке було поставлено в перших двох кораблях, по 85 тисяч тонн кожний корабель, теплотворність там була нижче 5 тисяч кілокалорій, а менше допустимі 5,2. Теплотворність українського вугілля знаходиться на межі 8,5 і до 5,2 тисяч кілокалорій. Тобто українське вугілля можна було балансувати на 5,5-6,5 тисяч кілокалорій. І де вкрали, де саме вкрали на африканському вугіллі? Там висока зодність, низька теплотворність. І якщо на зниження тисячу кілокалорій, треба додатково витратити $14. І тому виникла далі ідея купити вугілля в Росії, щоб розмішати його з цим вугіллям з низької теплотворності, щоб отримати певну теплотворність. Mm-hmm. Розумієте, да? Або ось зараз. Тобто ви вважаєте, що все-таки керівництво Східенерго чинило злочин, купивши африканське вугілля, зупинивши саме на цьому вугіллі? Якусь частину вугілля за кордоном необхідно було купити, тому що його не вистачало на складах теплових електростанцій, ті, які працюють на антрацитовому і пісному вугіллі. Це зрозуміло, що треба було купити. Але я підкреслюю, що це вугілля було не зовсім якісне, раз, а по-друге, за висока ціна. І от якраз на цьому і вкрали. На цьому вкрали і там заклали ще собі дельту, щоб заробити. Але що далі відбувалося? Вугілля, яке видобувалось і видобувається на шахтах Донецької, Луганської області, не окупованій території, а підконтрольній українській владі, воно також не відвантажувалось вчасно на теплові електростанції до споживачів. І це не робилося в жовтні, це не робилося в листопаді, коли вже потреба в цьому вугіллі була висока. Дочекалися, поки це вугілля замерзло. Замерзло, коли шахти понесли надзвичайно великі збитки, створили штаб із представників Міністерства енергетики, Міністерства внутрішніх справ і оборони, а також з представників Укрзалізниці. І лише після цього стали кайлувати це замерзле вугілля, завантажити вагони, де, можливо, там перемішували його з кервозотом. І везли на теплові електростанції. Оскільки вигрузити замерзле вугілля не могли, треба було його відігрівати, додаткові витрати, або простоювали вагони. Знову ж таки, менеджмент повністю неефективний. Ну, це безвідповідальність.
А потім ще одне питання. Ось на 1 січня цього року енергоринок заборгував перед тепловими електростанціями 4 мільярди гривень. 4 мільярди гривень. В свою чергу, теплові електростанції і постачальники електроенергії не розрахувалися шахтарями державних шахт на суму майже 1 мільярд гривень. Шахтарі, не отримуючи кошти, ні з бюджету, тому що їм врізали, не отримуючи кошти від споживачів, заборгували 320 мільйонів на 1 січня тепловим електростанціям. Що роблять теплові електростанції? Маючи борг перед шахтарями втричі більший, стали виключати електроенергію шахтарям. І не дивлячись на те, що шахтарі знаходяться в шахтній кліті. Що під час підйому не можна виключати електроенергію, просто виключали. І знов виникла проблема у зв'язку з некоординованістю, безвідповідальністю на центральних органах, на рівні центральних органів влади. Тому що сам міністр енергетики, він вже не міг виправити ситуацію. Йому потрібна була допомога з боку Міністерства фінансів, Міністерства економіки. А конкретно прем'єр-міністр мав би зібрати представників цих всіх міністерств і відомств і приватних компаній, які також не розраховувалися один з одним і з державною компанією. Скоординувати, дуже просто. Прийняти відповідні постанови. Але ми бачимо, що просто... Ну, вибачте, не хочу говорити якісь такі... Ну, ви ініціювали ці питання перед Кабміном і перед міністром? Безперервно. Якщо подивитися, то на всі ті, на всіх тих ефірах, де вдається мені бути, я піднімаю ці питання. Я не намагаюся сказати, що там влада в нас суперпогана. Вона краща, ніж влада Януковича. Але ми не повинні мати таких збитків. Ми не повинні мати такої нескоординованості. Я намагався підказувати, що необхідно зробити. Але коли побачив сьогодні, що на 9-й Новолинський вже градус нетерпіння в людей зашкалює, коли вже люди говорять про все і говорять криком, і вже нікого не хочуть слухати, і нікому не вірять, це погано. От ви там були. Наскільки я от бачив сюжетів із того, що от говорять місцеві журналісти, про спілки місцеві, так? Тобто про спілки, які діють саме на цих шахтах Новолинських, вони якби ну, чекали, не реагували. Фактично піднялася ініціатива від простих шахтарів. Так? От ви там були, ви, можливо, зустрічалися із простими шахтарями, із керівництвом місцевої профспілки. На вашу думку, профспілка на місці, тому що це якби організація, яка має в першу чергу відстоювати інтереси своїх членів, звичайних шахтарів, і сама піднімати це питання. На вашу думку, як ви оцінюєте діяльність місцевої профспілки? Чи вони якби тримають руку на пульсі, чи вони все ж таки десь відстають? Так? Ми мали тому, на першій Новолинській невеличку організацію, переважна частина людей знаходилась в старій профспілці. Ну, таких особливих катаклізмів не було, і люди якось отримали невеличку заробітну плату. Але голова нашої профспілки мені зателефонував і повідомив, що є наказ про закриття шахти. Я був здивований, тому що якщо міністр мав видати такий наказ, він мав погодитися з незалежною профспілкою гірників, як профспілкою галузевого рівня. І це передбачає галузева угода. Дійсно, я перевірив, є такий наказ. Тобто, вже екс-міністр Продан, на той час міністр, видав такий наказ порушення всіх законів, всіх норм. Я зателефонував меру міста. Мер сказав, що він стурбований і він не знав про це, і що з ним ніхто не погоджував. Він був сильно обурений. Зрозуміло, що я прийняв рішення негайно виїхати в цей регіон. Ми зустрілися з людьми, зустрілися з спеціалістами, побачили, що є запаси вугілля, що необхідно вкласти невеликі кошти для того, щоб зберегти шахту деякий час, поки не буде запущена в роботу шахта 10-та Нововолинська. Ми зустрілися на позмінних зборах шахтарями. Пояснили, що профспілка не може давати згоду в порушення законодавства, що навіть мови в цьому наказі ні слова немає про зайнятість і про переміщення шахтарів. І далі конфлікт продовжувався, тому що, зрозуміло, люди не можуть прожити без зарплати, люди не можуть прожити без засобів до існування, або вони будуть бунтувати. І таким чином пройшов ще місяць, навіть більше місяця,
І ми бачимо таку загрозливу ситуацію. Що необхідно зробити? Перше, ми не маємо давати згоди на закриття шахт. Ми маємо наполягати на перегляді бюджету. Якщо влада передбачає 1,2 мільярда гривень на закриття шахт і ні однієї копійки на технічне оснащення і на добудову 10-ї шахти, то мені зрозуміло, що ця влада хвора, що таку владу треба лікувати, що такій владі треба говорити, що це неприпустимі речі. Ви не можете знищити енергетичний комплекс країни, бо ви завтра будете вигнані. Ваші імена завтра забудуть. Але це буде нанесена шкода державі, це буде підірвано довіра серед населення, не тільки шахтарів, а всього населення до такої влади, яка не піклується про своїх людей. А от скажіть, ну от проблема насправді існує вже не перший місяць, да? Тобто другий чи третій місяць ця проблема обговорюється. Чому досі, от знову ж таки, мова йде про пікетування, а чому досі немає якби розмови з прем'єром, да? Предметно? Тобто, щоб це питання поставили одним з перших, і воно вирішилось на рівні вже голови уряду, а не міністра, який фактично відфутболений, як я розумію, які зустрічі відбуваються, тобто немає якогось руху далі. Ну, як людина, яка зараз знаходиться в Києві і центральні органи профспілок, незалежний профспілок знаходиться в Києві. Мені вдається більше спостерігати за роботою і прем'єр-міністра, і центральних органів влади. І, з одного боку, я бачу певні моменти безвідповідальності, з другого боку, мені так здається, що прем'єр навіть не орієнтується в реальній ситуації. І він не може почути, бо він сидить за мурованими товстими стінами, він відгороджений певною охороною. От побачивши ситуацію реально на шахтах, наскільки я розумію, є якийсь у вас осередок був там. Тобто як ваша профспілка гірників незалежна планує от далі з шахтарями цим панувати? Тобто ви плануєте тут збільшити осередок, чи можливо розвиватися? Тобто яким чином підтримувати вас, якщо ми говоримо про волинських шахтарів? Ну, по-перше, якраз ініціатива, я говорив про ініціативу, вона йде сьогодні знизу. Шахтарі зрозуміли, що один із механізмів реалізації своїх прав і повноважень – це розбудова незалежних профспілок, як у всій Європі. Якщо, наприклад, у Бельгії на 5% зросли ціни на бензин, то шахтарі закликають профспілковців і все населення вийти на вулицю або застрайкувати, бо їм не компенсували втрати в сімейному бюджеті 5%. Але там профспілки справжні, їм люди довіряють, і виходить все населення, навіть не члени профспілок. Це дуже важливо. На Волині я бачу, що є вже серйозна ініціативна група, і почали трошечки активнічати профспілки, але люди не згодні з тим, що ці профспілки до сьогоднішнього дня були непрацездатними чи неефективними. Тому зараз багато хто із робітників вже написав заяви про вихід із старих профспілок і на перехід до незалежних профспілок. Зрозуміло, що з мого боку, з боку незалежних профспілок потрібна увага, і ми маємо надати їм організаційну допомогу в тому, щоб ці осередки стали дієвими, щоб вони могли оформити протоколи, пройти реєстрацію, щоб вони були навчені, тому що люди сьогодні висунули неформальних лідерів, ну прекрасних людей. Одні мають якийсь досвід, фах економічний. Другі безпосередньо працюють на робочому місці, комбайнери, бригадири. Це надзвичайно важливо, що ініціатива йде знизу. Але вони не профспілковці. І вони мають характер. Вони прямо директору говорять, слухай, ми не згодні з тим, вони задають прямо питання. Те, що якраз і потрібно. Але вони мають знати краще економіку, вони мають мати доступ до інформації, вони мають вміти, як розмовляти з директорами. Не тільки кричати, якщо вистачає характеру. Підняти бунт – це насправді частина. А ще навчитися працювати з своїм партнером. Директор – це твій партнер, іншого немає. А необхідно правильно повести колдогорну кампанію. Тому що депутати можуть 100 років засідати і не дати того, що нам потрібно.
А через колективний договір, через короткі перемовини можна отримати документ, який має законодавчу силу. Тобто на Волині силу буде закону. Філія незалежної профспілки гірників? Вона не просто буде. Це вже час розпоряджається таким чином, що тут мають розвинутись і будуть незалежні профспілки не тільки в шахтарських колективах, тому що вони мають розвиватися територіально. От давайте подивимося кінець 2013 року, початок 2014 року, Революція Гідності. Юрій Кулик, голова Федерації профспілок, виступив по центральним каналам телебачення з посмішкою і сказав, що незаконно захоплена будівля, що я написав сьогодні заяву до генерального прокурора Пшонки, щоб викинули цих людей. І він написав послідовно 4 заяви. Після кожної заяви було 4 штурми на Майдані і в цій будівлі, і було вбито більше 100 людей. Тобто, голова профспілки, який мав би захищати інтереси людей, які повстали, які проводили мирну акцію протесту, виконав замовлення Януковича, замовлення генерального прокурора Пшонки, і написав заяву, ніхто інший, він написав заяву, і закликав до того, щоб була застосована зброя, і були вбиті люди. Сьогодні... А люди Західної України, саме вони там стояли на Майдані, але вони не задумуються, що вони сплачують внески туди. Сьогодні, з одного боку, вони патріотичні, вони голосують за демократичних депутатів, так? А з другого боку, являючись незахищеними, не задумуючись, сплачували внески в ту профспілку, яка їх не тільки не захищала, яка закликала владу і кримінальні органи до знищення цих людей. Скажіть останнє речення наостанок. На вашу думку, оця боротьба шахтарів, не тільки Новолинська, а й східних шахт, так, за відновлення якби статусу, за підтримки державної, наскільки вона триватиме і коли може бути який успіх, так? Тобто, ну, на вашу думку, враховуючи вже ваш досвід. Зараз складна ситуація саме на цих шахтах. І я не бачу покращення найближчим часом. Боротьба буде загострюватись. Кажуть, як ліс рубають, щепки летять. І тут буде багато якихось. Просто це можуть використати момент. Якісь політичні сили для загострення ситуації в країні в цілому, ну, на фоні того, що якби, це буде одна з тем. Тут політичні сили в Західній Україні, можливо, не використають для загострення ситуації в Україні цей конфлікт. Але соціальна напруга сама по собі несе негативні явища, такі як зневіру до держави, недовіру до влади. І цим можуть скористатися деструктивні сили на Сході, які ж знаходяться в такому самому становищі, але сьогодні можуть почати страйки і виникне некерована ситуація як на Сході, як в центрі, так і на Заході. Ясно, що цим може скористатися в першу чергу Путін, агресор. І чим гірша ситуація, тим буде краще. І наша влада цим користується. З одного боку, все списують на війну. З другого боку, попереджаю, що якщо ви почнете страйкувати чи вимагаєте щось, якщо ви бунтуєте, то ви допомагаєте агресору. Бездіяльність приховується. Насправді, не просто бездіяльність, а це якась незрозуміла безвідповідальність, яка може привести до дуже серйозних потрясінь в нашій державі. Чого не варто допустити? Дякую, Михайло Якович. Нагадаю, з нами був сьогодні Михайло Якович Волонець, голова Незалежної профспілки гірників України та Конфедерації вільних профспілок України. Я бажаю вам успіху у вашій боротьбі, щоб допомогли нашим новинським шахтарям відстояти їхні законні права і інтереси.